Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Кафедра спеціальної та інклюзивної освіти навчально-наукового інституту педагогіки та психології організувала проведення освітнього семінару з ABA-терапії, який провела відомий фахівець зі Сполучених Штатів Тереза Сіансіоло. Ця жінка з містечка Ірасбург, штату Вермонт, визнаний фахівець з нейропсихології, досягши у цій галузі знань наукового ступеня доктора наук. Керівник клінічної програми Agape Ministries, у якій досліджує застосування науково обґрунтованих принципів зміни поведінки з метою покращення якості життя. Це так звана ABA-терапія. А ще вона фахівець з музикотерапії. У співавторстві з Томасом Макіном – авторка книги «Аутізм X3» – методичних розробок щодо програм роботи з людьми з PAC – синдромом Дауна, розладами поведінки та розумового розвитку, статей з інклюзії, сенсорної інтеграції, системи PECS та інших терапевтичних стратегій для роботи з людьми з розладами аутистичного спектру. Ремонтні роботи у актовій залі педагогічного університету позбавили можливості кафедру спеціальної та інклюзивної освіти на чолі з доктором педагогічних наук професором Тетяною Дегтяренко і лабораторією проблем інклюзивної освіти, яку очолює доктор педагогічних наук, новоспечений професор Юлія Бондаренко, прийняти величезну кількість бажаючих, понад 250 чоловік, послухати американського фахівця у стінах педагогічного університету. Тож виручили колеги з університету державного, організувавши проведення семінару в конгрес-центрі СумДУ. Серед тих, хто слухав, занотовував, записував на відео – вчителі-дефектологи, практичні психологи, педагогічні працівники закладів спеціальної освіти та з інклюзивним навчанням, фахівці центрів розвитку дітей, спеціалісти, які працюють в реабілітаційних центрах, громадських організаціях, батьки дітей з особливими освітніми потребами, викладачі і студенти закладів вищої освіти. До Сум приїхали навіть ті, хто не зміг потрапити на її семінари у інших містах України. Пані Тереза подорожує Україною, і це її ювілейний 25-й візит до Незалежної за останні 5 років. Немає нічого дивного, адже вона з чоловіком всиновила близнюків з синдромом Дауна в Одесі. Вона реалізує місію допомоги дітям з особливими потребами у сфері спеціальної освіти і медицини. На благодійній зустрічі в Сумах, яка стала 5-ю за січень поточного року, наголошувала на тому, що, на превеликий жаль, лише 7% з 18 тисяч шкіл України займаються інклюзивною освітою, а цей відсоток у цивілізованому світі на порядок вищий. Говорила про те, як навчитися взаємодіяти з дітьми з розладами аутистичного спектру, як допомогти їм адаптуватися у соціальному просторі, презентувала методику ABA-терапії, яку вона широко і вельми ефективно впроваджує у Сполучених Штатах. Не скажу, що професор Сіансіоло приїхала на інклюзивну цілину. Саме в Сумах, завдяки зусиллям фахівців профільної кафедри педагогічного університету, є і висококласні фахівці, і сучасні методики. Але ж, як казав наш Тарас, треба і чужого навчатися, не цураючись свого. Мене звуть доктор Тереза Сіансіоло. Я прилетіла до України і до Сум, зокрема, маючи надзвичайно важливу місію – допомогти провести тренінги, семінари, навчання з інклюзії. Надзвичайно рада такій кількості бажаючих поспілкуватися зі мною. Знаю, що у вас в педагогічному університеті є достойні спеціалісти, з якими я познайомилася і які мають вельми високу кваліфікацію. Маю неприховане бажання зробити так, аби батьки дітей з особливими потребами не віддавали їх до дитячих будинків. Прагну зробити так, щоб вони мали ресурси і можливості працювати з такими дітками. Ми дуже вдячні за візит до нас, шановного доктора Терезії. Ми сподіваємось на подальшу співпрацю у напрямі допомоги нашим дітям. Ми бажаємо, щоб такі зустрічі у нас відбувалися набагато частіше, і щоб дійсно ця місія, яку несе пані Терезія, була виконана не лише на теренах нашої країни, а взагалі в усьому світі. Бо основна її місія – це допомога дітям стати щасливими, комунікувати і, відповідно, стати повноправним членом нашого суспільства. Тому ми сподіваємось на подальшу плідну співпрацю.
У четвер відбулася зустріч студентів Навчально-наукового інституту історії та філософії з творчою групою телеканалу UATV, яка готує цикл фільмів проєкту «Ніч в музеї». Так сталося, що автор і сценарист проєкту «Ніч в музеї» Руслан Давиденко – випускник історичного факультету Сумського педагогічного університету, активний учасник Помаранчевої революції, під час якої він був студентом третього курсу. Разом з ним на зустріч з майбутніми істориками завітали режисер-постановник проєкту «Ніч в музеї» Василь Рибальченко і завідувач сектору археології Сумського краєзнавчого музею, активна учасниця багатьох фільмів цього циклу Лариса Белінська. За словами гостей, цей проєкт створювався як мистецький, а трохи згодом трансформувався на історичний з певним ідеолого-політичним підтекстом. Адже раніше світ дізнавався про Україну з сюжетів «Russia Today», а під час російської агресії треба мати свій рупор, якомога точніше і об'єктивніше подавати певні історичні факти, події, постаті з українським корінням, які російська пропаганда десятиліттями без жодних вагань і натяків на історичну совість презентує як свої. Бо ж не секрет, що ціла плеяда видатних науковців, музикантів, художників, композиторів, поетів, артистів, кінорежисерів, зірок світового спорту – це вихідці з України, і світ має знати правду. Один з аспектів роботи столичних телевізійників – розповідь про надзвичайно цікаві і не менш важливі археологічні знахідки на території Сумщини, які пов'язують наш край з витоками європейської цивілізації. Саме ці артефакти зберігаються у фондах Сумського краєзнавчого музею, саме вони обумовили зацікавленість сумськими знахідками провідних археологів і істориків Старого світу. Серед студентів Навчально-наукового інституту історії та філософії чимало тих, хто вже брав участь у археологічних розкопках, і якщо поки що не знайшов скіфського золота, то це поки що. Тож цикл фільмів «Ніч в музеї» буде для сумських істориків вельми корисною, пізнавальною, наблизить впритул до історичної правди. Проєкт «Ніч у музеї» ми починали в 2016 році з метою, по-перше, популяризувати Україну у світі, створити позитивний імідж нашої країни, нашої якраз такої культурної спадщини, щоб показати світу, що Україна цікава з мистецької точки зору, що це може бути своєрідною культурною меккою, не єдиним Лувром світ багатий. Є інша складова – це все-таки довести і поставити таку крапку, вирішити таку, відновити історичну справедливість. Що Україна – це Україна, це самобутня держава, це самобутня країна, її історія, її культура, її побут – це все самобутнє, це не якесь там безлике радянське. А чому приїхали сюди? По-перше, я сам випускник цього університету, історичного факультету. І, будучи в Сумах, ми вирішили зробити програму про Суми, а відповідно, оскільки ми зробили програму про сумські музеї і представляли ці програми в цих же художньому музеї і в краєзнавчому, на одному із цих показів були викладачі і студенти історичного факультету Сумського педагогічного університету. Їм сподобалось такий формат подачі навчання, вони запросили нас, ми з задоволенням відгукнулися, оскільки це альма-матер і це історики, яких потрібно десь зацікавити, десь щось розповісти і вийти за рамки шаблону, який існує у класичному викладанні історії і суміжних якихось дисциплін. Засідання стипендіальної комісії, яке відбулося у четвер 6 лютого, поставило усі крапки над «і» у питанні розподілу стипендіального фонду між окремими структурними підрозділами університету на другий семестр навчального року. 1233 бюджетних місця, за словами ректора університету, доктора педагогічних наук професора Юрія Ляного, помножені на 45%, дають таке собі красиве число 555. Саме стільки студентів Сумського педагогічного університету імені Макаренка одержуватимуть стипендію у другому семестрі 2019-2020 навчального року. З одного боку круглого столу директори навчально-наукових інститутів,
декани трьох факультетів, з іншого – представники студентського самоврядування усіх структурних підрозділів університету. Сторони напрочуд спокійно обмінялися думками щодо запропонованих кандидатур, адже усі вони були попередньо погоджені, бо правила гри, образно кажучи, відомі і зрозумілі. Найбільша кількість стипендіатів у навчально-наукових інститутах педагогіки та психології – 118 і фізичної культури – 116. 91 студент факультету іноземної та слов'янської філології і 71 студент природничого географічного факультету одержуватимуть стипендію у другому семестрі. Півсотні стипендіатів на фізматі, 47 в Інституті культури і мистецтв, 42 у навчально-науковому інституті історії та філософії. Я вже підрахував за вас, загалом 535. Ще 20 стипендій призначили тим відмінникам навчання, які, за іронією долі, не втопилися до рейтингової квоти свого структурного підрозділу. Нагадаю, що трьом студентам Сумського педагогічного вчена рада університету за поданням профільних навчально-наукових інститутів ще на півроку пролонгувала право одержувати престижну стипендію президента України. Це Катерина Дубовик з Інституту педагогіки та психології, чемпіон світу зі стрільби з лука серед юніорів, майстер спорту міжнародного класу Іван Кожокар з Інституту фізичної культури і студентський директор Інституту культури і мистецтв Ангеліна Луцик. Так тримати. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Підсумок участі магістранта Інституту фізкультури Олександра Зінченка з Манчестер-Сіті у матчі 25-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти Тоттенхема важко назвати досягненням, адже вперше у кар'єрі українець, який вийшов у стартовому складі Ман-Сіті, на 61-й хвилині був вилучений з поля за дві жовті картки. Вже після цього городяни у меншості пропустили два м'ячі, зазнавши поразки 0-2. Перший гірчичник Олександр заробив під час непотрібного з'ясування стосунків з іншими гравцями після того, як Гюндоган не реалізував пенальті. Вдруге арбітр показав йому жовту, а навздогін і червону картку, коли він зупинив Унікса, хоча це порушення вельми сумнівне. Звичайно ж, Зінченко вибачився і перед тренерським штабом, і перед уболівальниками, запевнивши і перших, і других, що це стане для нього уроком на майбутнє. До речі, Олександр став другим українцем у історії англійської прем'єр-ліги, якого вилучили з поля. Перший – Олег Лужний, який у складі лондонського Арсенала не дограв матч проти Блекберна у січні 2002 року. Значно приємніші новини з Харкова, де минулого вікенду завершився зимовий чемпіонат України зі стрільби з лука, на якому студенти і випускники педагогічного університету здобули чимало нагород. Владислав Лисняк разом зі студентами СумДУ Олексієм Гунбіним і Артемом Овчинниковим з чемпіонською медаллю у командних змаганнях чоловіків. Євгенія Бадуліна стала бронзовою призеркою індивідуальних змагань серед юніорок. Заслужені майстри спорту Анастасія Павлова і Лідія Січенникова – зі сріблом і бронзою у цьому ж виді програми серед жінок. Іван Кожокар трішечки не дотяг до третьої сходинки п'єдесталу пошани у індивідуальному юніорському турнірі. На тій же четвертій позиції підсумкового протоколу жіноча команда у складі Поліни Радіонової, Лесі Снагощенко і Ірини Хочиної. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!